Мені перезвонили, сказали, що знайшли рештки моєї дитини. Рештки. Що ще можна? Що тут ще можна сказати? Череп в полі знайшли, кість руки знайшли і півтуловища. Зроблено було ДНК, все совпалося, що це і мати, і дочка, блін, що це моя дитина. Якби я мав би таку волю, так як він з моєю дитиною поступив, так і я з ним поступив. У Хмельницькому суді убивці вінничанки Катерини Обухівської і її 10-річної доньки Гани Христюк. На леві підсудних – коханець самої вбитої та його юна спільниця. Їй усього 19. Моторошний злочин стався рівно рік тому. Матір знайшли під Києвом із простреленою головою, а рештки дівчинки – аж на Хмельниччині. Рідні загиблих кажуть, вбивця протягом року втирався до них у довіру, а ще постійно підгодовував кохану якимись пігулками. Дочка моя приходила від нього, ніяка, сразу бух і в постіль, до неї говориш, вона ніяка. Взагалі, на розговор вона не йшла. Він її поїв всякими травами і все таке, і дитині, видно, вони теж. Батьки Катерини кажуть, їм ніколи не подобався коханець доньки. За рік вони так і не змогли дізнатись навіть прізвище чоловіка. Так ретельно він його приховував. Себе називав Андрієм, а в соцмережах – Назаром. І вигадував неймовірні жахливі історії, а ще малював свої вигадки. І в нас була тетрадка, він нарисував 6 гробиків нашої сім'ї, у мене 6 чоловік. Овшем, двоє наш чоловіком і четверо в мене дітей. І він нарисував ці гробики, що 2 гробика заповнені. От Аню і Катю він убрав. І потім оказується, що він приходив до мене додому, і в нього був цей рюкзачок, і він все время з пістолетом приходив. Оказується, тепер вже розкрутили, що він приходив. Він міг всіх нас постріляти. Я ж говорю, це убійця, його треба подальше від людей, тому що Катя моя з Анею не одні. Рідні жертв кажуть, захоплення вбивць сатанізмом – це лише прикриття. У те, що парочка після вбивства з'їла печінку дитини, не вірять. Упевнені, їхня онука була розібрана на органи. Він ретельно чекав, поки дівчинці виповниться 10 років, а на наступний день після іменин її не стало. Матір же пристрелив на 2 дні раніше. Вони мене на море провожали, як 2 голубка. А я ж навіть не знав, що це був останній день. Завтра ти її вбив вже. От. І сидиш хоч би що, а за тобою трупів і трупів, трупів і трупів, ти звірюка. Сатаніст – це прикриття, скоріше всього, для всього. Того я й говорю, що за ним багато трупів. Це прикриття, щоб в случаї чого спригнуть. Во, сатанізм. За висновками судмедекспертів, маленьку дівчинку спочатку задушили, а потім розчленували. Тіло було напополам розрізане, є метал. Виявили метал, що це було, значить, різане якимось предметом, і воно було розчляноване, 30% десь тіла знайдено, нема ні рук, ні фалангів пальців, нічого, тільки нижня частина тіла, була тільки череп, і то без волосся. Сергій Любенко – саме той, хто обвинувачується у страшних злочинах. Спілкуватися з журналістами відмовляється. А його молода подруга і спільниця, що задушила дівчинку шнурком, співчуває рідним убитих. Я їм дуже сочувствую, нічим допомогти не можу. Я їм сочувствую, нічим вернути, нічим не можу. Він тримав, а воно душило. Отаке було. А як там дійсно сталося? Жалко, що нема у нас зараз на таких людей вищої міри наказання. Перше судове засідання продовжує спільникам тримання під вартою ще на 2 місяці. Прокуратура вимагає для пари довічне позбавлення волі.